Рада вітати всіх у віртуальній школі «Ранок». Усіх, хто і під час карантину продовжує цілеспрямовано самовдосконалюватися. Українська мудрість говорить: посієш звичку – пожнеш характер, посієш характер – пожнеш долю. Я, Зара Робертівна Тищенко, співавтор серії навчальних посібників до зовнішнього незалежного оцінювання з української мови та літератури, пропоную сьогодні присвятити годину для удосконалення вмінь і навичок виконувати тестові завдання на зразок сертифікаційної роботи. Тобто сьогодні ми сіятимемо звичку, аби згодом пожати долю. Без перебільшення. Значення результату зовнішнього незалежного оцінювання для абітурієнта величезне, адже від цього залежать подальші справи випускника. І нехай підготовка до незалежного тестування буде радісною, адже це і є запорука успішності. Отож, я пропоную тему сьогоднішнього інтерактиву. Українська література в контексті формування навчальних, в контексті зовнішнього незалежного оцінювання, формування навчальних компетентностей абітурієнтів. Перш ніж братися за виконання тестових завдань на зразок вже сертифікаційної роботи, я пропоную ознайомитися зі специфікою таких завдань. Тобто, ми зупинимося коротенько на змістових і структурних особливостях. На наш погляд, однією із таких особливостей сертифікаційної роботи, скажімо, минулого року, 2019-го, є домінування цитат. Із 24 завдань другої частини тестового зошита, яка називається «Українська література», 18 завдань за уривками, за цитатами, 10 за віршованими текстами. Але це не означає, що тільки за лірикою, тільки за віршами. Ні. Там подані були цитати і за ліроепічними творами. Кілька завдань за прозовими текстами і кілька завдань за цитатами не з художніх текстів, не з тих творів, які передбачені програмою зовнішнього незалежного оцінювання з української літератури, а взяті цитати із літературознавчих статей. Скоріше всього, це, скажімо так, за літературознавчим аналізом творів із шкільних підручників або наукових статей. Далі, така особливість, як наявність у сертифікаційній роботі завдань із подвійною навчальною операцією. Сьогодні ми на них зупинимося конкретніше. І також спостережена увага у сертифікаційній роботі минулого року за ключовими словами. Як же підготуватися найефективніше до виконання тестів на зразок зовнішнього незалежного оцінювання? На наш погляд, найсуттєвішою особливістю ЗНОшних завдань є те, що вони комплексні, не тестові. Тобто, це комплекс, або, скажімо так, мікс тестів, які передбачають внутрішньопредметні зв'язки. Це і тематично, і структурно вони різнопланові. Для того, аби як найефективніше, найвдаліше провести таку підготовку, варто розробити методику. Недарма саме сьогодні ми проводимо наш вебінар за удосконаленням міні-навичок роботи саме з тестами української літератури. Чому? А тому що основний підготовчий етап сьогодні має завершитися. Яким же є підготовчий головний етап? Так, це завершення опрацювання усіх творів
передбачених програмою зовнішнього незалежного оцінювання. Ця програма затверджена наказом Міністерства освіти і науки України номер 696 від 26 червня 2018 року. Отож, сьогодні варто завершити читання усіх творів. Чому саме сьогодні? А тому, що за передбаченим планом, саме завтра, у суботу, 21 березня, мало відбутися пробне тестування. А йти на пробне тестування вже треба, маючи у багажі всі прочитані твори. Але, можливо, якийсь позитив, якийсь плюс у тому, що зараз карантин, ми знайдемо, адже зміщені терміни проведення пробного тестування і попередньо це 4 квітня. Таким чином, ще є трошки часу до 4 квітня, аби дочитати твори. Наступним етапом підготовки є опрацювання теоретичного матеріалу за кожним твором. Прочитали твір і опрацювали, як у школі, літературознавчий аналіз за підручником шкільним або за тим навчальним посібником, за яким спеціально готуєтеся до складання зовнішнього незалежного оцінювання. Третє, що ми визначили у методиці підготовки, це виконання тематичних тестів. Тематичних, тобто прочитали твір, опрацювали теорію за ним і виконали тести саме за цим твором. А вже потім можна братися і за перевірку компетентностей за комплексними тестами. Наголошу, сертифікаційна робота, частина друга, українська література передбачає саме виконання комплексних тестів, як я вже їх назвала, мікс-тест. Як же сформувати компетентності виконання таких наміксованих тестових завдань, що передбачені сертифікаційною роботою? Для цього ми сьогодні попрацюємо практично. І нам допомагатиме збірник тестових зошитів видавництва «Ранок» від групи творчих авторів «Українська мова та література. Підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання 2020». Цей зошит складається аж із 10 тестових зошитів. Тобто зошити у форматі зовнішнього незалежного оцінювання. Тобто є на чому відшліфувати вміння і навички виконання мікс-тестів. Переходимо до практичного блоку інтерактиву. Але перш ніж ми почнемо працювати, я пропоную алгоритм дій. Тобто варто виробити такий план, за яким працювати, за яким варто підходити до опрацювання кожного тесту. Ці дії ми назвали кроками. Яким же має бути перший крок? Це усвідомлення змісту запитання. Тобто зрозуміти, що від вас хочуть укладачі тестів сертифікаційної роботи. Другий крок. Переходимо до вибору правильної відповіді. Навіть якщо абітурієнт упевнений в правильній відповіді, все одно треба перевірити. Усе логічно, аргументовано. Отже, логічне міркування. Варто визначити до кожного пропонованого варіанта відповіді особливості творів. Тобто перевести оті пропоновані варіанти у або назву твору, або дописати поряд автора, або образ із цього твору, тощо. Кроком третім вважаємо звуження до двох імовірних відповідей. Тобто із 5 пропонованих варто зупинитися на 2 імовірних. І крок четвертий – це вже позначення остаточного варіанту відповіді.
пропоную почати нашу практику, яка буде сприяти формуванню компетентностей виконання мікс-тестів. 34-й тест. Зазвичай це перший тест у зошиті частини другої «Українська література», і зазвичай це тест за фольклорними творами. В уривку «Ой, не плачте, карі очі, така ваша доля, полюбила козаченька, як місяцю стоя». Наявні зізнання героїні. І подано 5 можливих відповідей. А. Родинно-побутові пісні, Б. Календарно-обрядової пісні, В. Суспільно-побутової пісні, В. Г. Народної балади, Д. Історичної пісні. Крокуємо. Крок перший. Усвідомлюємо зміст самого запитання. Я вважаю, що абітурієнт не може пам'ятати усі твори, але я раджу хапатися за ключові поняття, вміти визначати ключові слова у поданому уривку. На мій погляд, із цього уривку можна вважати ключовими 2 – полюбила козаченька. Тому кроком другим буде наше міркування. Ось таке логічне. Пригадуємо пісні, фольклорний матеріал. Варіант А – родинно-побутової пісні – це пісні про кохання, тому така відповідь можлива. Ми до неї повернемося згодом. Варіант Б – календарно-обрядової пісні. Пригадаймо, ці пісні поділяються на цикли – зима, весна, літо. Тому цю відповідь можна відразу вважати як неправильну. Варіант В – суспільно-побутової пісні. Тематичних різновидів таких пісень дуже багато, але на зовнішнє незалежне оцінювання виноситься 2 – козацькі і чумацькі. Якщо ми вважаємо за ключове слово «козаченько», то ця відповідь можлива. Залишимо її. Варіант Г – народної балади. Навіть якщо абітурієнт не пам'ятає, як називається ця балада, то десь у підсвідомості, можливо, пригадує, що там на зовнішнє незалежне оцінювання не виноситься любовна. Скоріше, то балада героїчна. І в уривку пропонованому немає метаморфози, ми її там не помітили. Тому ось такі наші міркування дозволяють нам вилучити і відповідь Г. Варіант Д – історичної пісні. Це такі пісні, в таких піснях йдеться про історичну подію. Як бачимо, у цій відповіді немає історії. Ця відповідь теж зайва. Кроком третім є вибір 2 імовірних відповідей. Тому ці відповіді ми конкретизуємо. Почнемо із другого варіанту. В. Суспільно-побутова пісня. І пригадуємо, якщо це козацька, адже козаченька, то в таких піснях наявний зображення походу козака на битву або навіть його смерть. Але ж у пропонованому контексті навпаки. Там йдеться про почуття закоханої дівчини до козака. Таким чином, крок четвертий – найприємніший. Ми з упевненістю ось так аргументовано визначили правильну відповідь. Так, це варіант А – родинно-побутова пісня. Переходимо до наступного завдання. Сьогодні взагалі ми опрацюємо 5 тестових завдань типу сертифікаційної роботи. 35. Рядки. Загородіть полю ворота гострими своїми стрілами за землю руську. Перший крок. Хапаємося за ключові слова. На наш погляд, стріли – це зброя давня, тобто мотив боротьби і образ руської землі. Іншими словами – Київська Русь. Міркуємо. Крок другий. Пропоновані варіанти відповіді.
Варіант А. Повість минулих літ. Наявні часи Київської Русі. Є боротьба. Ця відповідь можлива. Повернемося до неї згодом. Варіант Б. Маруся Чурай. Мотив боротьби наявний, але часи не Київської Русі. І до того ж, якщо абітурієнт ще й згадає, що це часи Хмельницького, 17 століття, то з упевненістю цю відповідь вилучить. Варіант В. Слово про похід ігорів. Так, мотив боротьби є, часи Київської Русі. Варіант можливий, залишимо його. Варіант Г. Енеїда. Однозначно, не про Русь. Навіть якщо абітурієнт не пам'ятає, що про Трою, про пекло, про латинську землю, але десь у підсвідомості розумітиме, що не про Київську Русь, а щось екзотичне. Тому теж можна з упевненістю вилучити варіант. Залишається варіант Д – Кавказ. Пам'ятаємо про боротьбу, але не часів Київської Русі. А якщо абітурієнт ще пригадає, що це часи російського самодержавства, то теж упевнено вилучить цю відповідь. Тому кроком третім є конкретизація змісту тих двох варіантів, які ми залишили як імовірні, імовірно правильні відповіді. Варіант А – повість минулих літ. Пригадуємо, у другому уривку, який виноситься на зовнішнє незалежне оцінювання, йдеться про помсту Ольги Древляна, тобто це внутрішня боротьба держави, не зовнішня політика. Варіант Б – слово про похід Ігорів. Пригадуємо, йдеться про похід князя Ігоря на битву з Полоцями, тобто це вже зовнішня боротьба русичів. А якщо абітурієнт ще й пригадає текст, самої героїчної поеми. Кілька разів там звертається автор до руської землі. Пригадайте, руська земля, уже за горою ти. А якщо абітурієнт ще й знає, що попередній уривок взятий із звернення князя Київського Святослава до князів, пригадайте, коли він оголошує мобілізацію у країні, то з упевненістю абітурієнт зупиниться саме на цій відповіді. Отож, четвертий крок. Можемо сміливо визначати варіант Б як правильну відповідь. Слово про похід Ігорів. Увага! Завдання підвищеної складності. Я вже сьогодні говорила про те, що сертифікаційна робота містить кілька тестів із подвійною навчальною операцією. Подивимося на завдання 37. У чому ж ця подвійність? Кого з персонажів української літератури можна схарактеризувати словами Григорія Сковороди? Немає більшої радості, аніж жити за покликанням. Відповіді, зверніть увагу, у варіантах відповідей не одне ім'я персонажа, а кілька персонажів. Ці персонажі взяті не з одного твору, а з абсолютно різних творів. Тобто, зрозуміли, у чому подвійність навчальної операції і в чому складність таких тестів? Але я вважаю, що логічне міркування, ті знання, які вже мають абітурієнти, допоможуть з упевненістю легко, як говорить зараз молодь, на ізі, тобто заіграшки, визначити правильну відповідь. Кроком першим я пропоную визначити ключові слова. На мій погляд, тут ключовими поняттями є радість, покликання. Але разом з тим, я би пропонувала переформатувати запитання у більш зрозуміле. Таким чином, із будь-якого завдання можна сформувати своє запитання. Хто любив свою справу? Так буде зрозуміліше, правда? Міркуємо. Варіант А. Мокій Мазайло. Пригадуємо, він захоплювався українською мовою. Григорій Бобренко.
Це образ зрадника в коханні, який не асоціюється із срудною працею. Тому з впевненістю можна вилучити цю відповідь. Варіант Б. Мотря Кайдашиха. Перед нами образ роботящої, але занадто лайливої молодиці, і про її сродну працю ми тут не йдеться. Образ Терези. Теж, хоч твір невеликий, але точно автор не продемонстрував її покликання, тому можна теж цю відповідь вважати як зайву. Варіант В. Лукаш. Пригадаємо, цей персонаж мав музикальні здібності, але він знехтував своїм покликанням, а Мартин Боруля не цінував того, до чого був природжений, і не цінував те, що мав. Тому теж з упевненістю вилучаємо цю відповідь. Варіант Г. Томаків. Пригадайте, вишуканий афоризм. Радісна праця – ознака творчості, яку, до речі, афоризм, який я, до речі, пропоную усім молодим людям запам'ятати і взяти з собою на життєвий шлях. Тому, звичайно, Томакі жив за покликанням і працював за покликанням. Захар Беркут любив свою Тухольщину, допомагав народові. Дбав про нього. Тому ця відповідь можлива. Повернемося до неї. Варіант Д. Тугарвуз. Персонаж, здається, не асоціюється з любов'ю. Ми знаємо, що він зрадник народу. Мойсей – це ватажок єврейського народу. Жив за покликом серця. Залишимо цю відповідь як можливу. Отож, крокуємо далі. Ми звузилися до двох ймовірних відповідей, а тепер спробуємо конкретизувати зміст кожного твору. Почнемо із останнього варіанту «Д» – Тугар Вовк та Мойсей. Любив свою справу лише Мойсей. Тому ця відповідь правильна лише частково. Вилучаємо. І залишається… Єдино правильна відповідь – варіант Г, образи Томакі та Захара Беркута. Ось так, нескладно абсолютно, ми впоралися із завданням, яке вважається підвищеної складності. Міркуємо далі. Варіант завдання 38. Теж за цитатою пізнаємо. Гірку картину розпаду українського патріархального устрою під впливом індивідуалістичних змагань кожного її члена змальовує автор твору, у якому є такий епізод. Відчуваєте, що завдання ще більш ускладнене, навіть від попереднього? Які ж будуть наші подальші кроки? Усвідомлюємо зміст запитання, яке має цитату. Хапаємося за ключові слова. На наш погляд, ключовими лексемами є такі: розпаду патріархального індивідуалістичного. Так, як я вже пропонувала в попередньому, варто переформатувати завдання на більш зрозуміле. Я б пропонувала таке запитальне речення. У якому творі йдеться про втрату цінностей, втрату авторитету батька? Адже патріархальний устрій згадується. Працюємо із відповідями. Варіант А. Молодиця просить дати їй чужого листа. Міркуємо, пригадуємо. Це новела «Три зозулі з поклоном». В ній йдеться про любов Всевишню, згадується батько Михайло, тобто все навколо нього, всі спогади навколо цього образу. І розуміємо, що батька любили. Ми шукаємо зовсім інше, тому така відповідь буде зайвою. Сміливо її випускаємо. Варіант Б.
Козак рятує дівчину від страти. Навіть якщо абітурієнт не пригадує, що це роман у віршах Ліни Костенко, до речі, учорашньої іменинниці, маючи таку нагоду, вітаю нашу Ліну і бажаємо усіляких гараздів, бажаємо здоров'я, довгих років творчих, на радість нам усім. І продовжуємо працювати поем роман у віршах Маруся Чурай. Там йдеться про батька головної героїні Гордія Чурая. І пам'ятаємо, що Маруся батька дуже любить. Тому відповідь ця буде зайва. Варіант В. Герой проситься покататися на велосипеді. Це балада Івана Драча, балада про соняшник. У ній не йдеться про батька зовсім. Тобто це одна із тих найперших відповідей, яка абсолютно неправильна, навіть імовірно неправильна. Вилучаємо. Варіант Г. Мати зачиняє синового коня у своєму хліві. Можливо, це кайдашева сім'я, а там наявні егоїзм, сварки, там є образ батька, Мелька Кайдаша. Мабуть, ми залишимо цю відповідь, як імовірно можливо. Варіант Д. Донька обіцяє матері вийти заміж. Імовірно, це Наталка Полтавка. У цьому творі згадується батько, старий Терпило. Тому цю відповідь теж залишимо як можливо. Третій крок. Конкретизуємо зміст отих двох творів, отих двох варіантів, які ми лишили. Почнемо із останнього. Варіант Д. Донька обіцяє матері вийти заміж. Пригадуємо, Наталчин батько втрачає все нажите матеріальне добро, але духовне батько помирає, але, скажімо так, духовне добро залишається у Наталки, у дружини Терпила, тобто вони його пам'ятають, і ми бачимо, що донька любить батька. Тому це відповідь зайва. Таким чином, крок четвертий, правильною відповіддю буде варіант Г. Мати зачиняє синового коня у своєму хліві. Розумію, що, можливо, не кожному абітурієнтові вдасться визначити ось так точно, впізнати за епізодами твір. Тому, на мій погляд, можливий ще й другий варіант виконання цього тестового завдання. Суто інтуїтивно. Міркуємо. Коли ми ознайомилися із завданням, ми зрозуміли, що йдеться не про позитив, а про щось негативне. Адже йдеться про втрату чогось. От на оцій хвилі і знаходимо правильну відповідь у самих варіантах. Молодиця, пригадайте, варіант А про молодицю. На мій погляд, це така нейтральна конотація, тому, мабуть, ця відповідь неправильна. Молодиця просить дати їй чужого листа. Пригадали. Варіант Б. Козак рятує дівчину від страти. Тут однозначно позитивна, а ми шукаємо щось негативне. Герой проситься покататися на велосипеді. Теж позитивна, адже він проситься. Мати зачиняє синового коня у хліві. Отут щось негативне. Донька обіцяє матері вийти заміж. Перед нами слухняна донька. Тобто тут позитивна конотація. Таким чином залишаємо відповідь Г. Із негативною, з негативом, адже мати зачиняє у себе синового коня. І пригадуємо, що у кайдашевій сім'ї постійні сварки, постійні лайки, то якраз ось тут і втрачається авторитет батька. І переходимо до останнього завдання, 57-го. Це завдання останнє практичне і у нас сьогодні, і у самій сертифікаційній роботі. Пригадуйте, на початку нашого інтерактиву я зазначила, що
цитати не лише із художніх творів, а також із літературознавчих статей, із наукових праць. От саме на основі такого матеріалу і укладене 57-ме завдання сертифікаційної роботи. Визначте, про кого з митців наведене висловлювання. Ім'я та прізвище митця. Перше – Іван Франко. Друге – Євген Маланюк. Третє – Григорій Сковорода. Четверте – Іван Котляревський. І подано 5 варіантів висловлювання. Попереджаю, не за художніми творами. Самі цитати великі, тому я не буду їх повторювати. Читатиму один раз. Гнан А. Варіант А. Гнаний з рідної землі повертається на батьківщину як гідний син суверенної незалежної України. Як завжди, за тим же принципом, що й раніше, визначаємо ключове слово, ключове поняття. На мій погляд, слово «гнаний», тобто емігрант. Міркуємо. Програмою зовнішнього незалежного оцінювання з української літератури передбачено вивчення двох авторів, які писали свої твори вже в еміграції. Це Іван Багряний та Євген Маланюк. І дивимося на варіанти відповідей. Якщо прізвища Багряний немає, а є Євген Маланюк, то однозначно 2А. Ось так аргументовано ми впізнали правильну відповідь. Варіант Б. У своїй убогій хаті сидів він за столом і плів рибацькі сіті, як бідний апостол. Плів сіті і писав поему Мойсей. Однозначно. Ключовим поняттям є поема Мойсей. І, я думаю, нескладно буде тим, хто готувався до зовнішнього незалежного оцінювання, пригадати, що цю поему написано Іваном Франком. Тому 1Б. Читаємо далі. Варіант В. Століт минуло, як те занедбане і закинуте під сільську стріху слово, мов фенікс попелу, воспряло знов і в устах батька нової літератури. Знову ж таки, однозначно, хапаємося за слова «батько нової літератури». Пригадуємо місце кожного із поданих митців, місце у літературі. Хто батько нової української літератури? Однозначно, це Іван Петрович Котляревський. Тому відповідь 4В. Варіант Г. Він став придворним поетом, бо не хотів розділити долю найближчих друзів, які в роки сталінських репресій загинули чи надовго зникли. На мій погляд, ключовими поняттями є ключовим поняттям є сталінські репресії. Дивімося на перелік прізвищ. На мій погляд, жодного митця із поданого у завданні 57-му не торкнулися репресії часів Сталіна, тому із цих 5 пропонованих варіантів відповідей вважаю варіант Г зайвим і сміливо його вилучаю. Варіант Д. Його творчість завершує, а точніше увінчує добу бароко в українській культурі, літературі та філософській думці. Водночас він і нині відчиняє двері до давнього періоду української літератури, мови, філософування. Вже й так зрозуміла відповідь, але ж раптом ця відповідь була не останньою, а, скажімо, першою чи другою. Тому все ж таки визначаємо ключові поняття, а тут їх багато. Доба бароко, філософія, давня українська література, філософування. Однозначно, це наш земляк Григорій Савич Сковорода. 3Д.
Ось так, завдяки ключовим словам, логічному міркуванню, ми змогли визначити правильні відповіді 57-го завдання. І ці відповіді можна позначити у спеціальних чарунках. Головне – уважно позначити це схематично. Упевнена, що ось такою покроково, так покроково визначивши алгоритм дій, які ми назвали зрозуміло кроками, можна без особливих зусиль виконати будь-яке пропоноване сертифікаційною роботою тестове завдання. Головне – прочитати всі твори, попередньо опрацювати теорію і, звичайно, відшліфувати вміння і навички на тематичних тестах. Тоді із комплексними тестами не буде великих труднощів. Другим етапом нашого практичного сьогоднішнього інтерактиву є виконання тестів онлайн. Ось тут під трансляцією ви маєте активне посилання виконання тестів онлайн, натиснувши яке, можете виконати іще 5 тестових завдань, які ми пропонуємо у вже згаданому збірнику тестів за зразком сертифікаційної роботи. Бланк відповідей А. Я знаю, що вчора проведено вебінар Інною Миколаївною Літвіновою, моїм співавтором, якою було дуже логічно розказано про бланк відповідей. Зокрема, вона про обидва бланки говорила, бланк А, бланк Б. Перед вами бланк відповідей А. Тут ми позначаємо завдання тестові, відповіді на тестові завдання, як з мови, так і з літератури. Пропоную звернути увагу, куди ми вставлятимемо правильні відповіді із, за літературною частиною. Зверніть увагу, я показую завдання від 34 по 57. Тобто, ми говорили про те, що ми маємо 20 завдань з однією правильною відповіддю і 4 на відповідність. Тому із однією правильною відповіддю ми маємо позначити схематично ось так навхрест відповіді за 5 блоками. Ось так вони у бланку відповідей А так логічно розміщені. І відповідь на завдання на відповідність 4 блоки. Так ми їх бачимо. Головне поставити правильну чарунку. Але Інна Миколаївна вчора попереджала. Навіть якщо абітурієнт помилився, не панікуймо, це не страшно. Головне – це помітити, що ви помилилися. Варто затушувати ось так і все ж таки ще раз поставити правильну відповідь. Гадаю, що сьогоднішній інтерактив сприяв формуванню компетентностей, необхідних для виконання оцих комплексних тестів, пропонованих під час самого зовнішнього незалежного оцінювання. Ми сьогодні спробували посіяти звичку, аби згодом пожати щасливу долю. І на завершення мені б хотілося презентувати тему нашого наступного інтерактиву «Українська література в контексті зовнішнього незалежного оцінювання». Інтерактивні завдання як дієва форма узагальнення знань. Хай ваша підготовка до незалежного тестування буде радісною.
адже це запорука успішності. Прощаюся, дякую за підтримку і сподіваюся на зустріч в наступну п'ятницю. Буду чекати усіх охочих у віртуальній школі «Ранок».